На наших очах бійці відпрацьовують бойове злагодження відділень. Іншими словами, тренуються діяти на полі бою як один живий організм. Працюють двійками, так як вже попередньо було військовослужбовцям відпрацьовано. Індивідуальна вогнева підготовка, тобто кожен привів свою зброю до нормального вогневого ураження. Тобто вони знають, куди зброя стріляє, вона прицільна вже б'є. Вони можуть виконувати вже безпосередньо завдання у складі відділення двійками. Тобто один військовослужбовець рухається, інший його прикриває. Це не тренування для галочки, наголошують військовослужбовці. Важливо, щоб кожен боєць у першу чергу справді вмів обходитися зі зброєю. Раніше солдату видавали 3 набої, він їх випускав кудись в напрямку мішені, і на цьому вважалося, що курс вогневої підготовки завершено. Зараз для підготовки військовослужбовців використовується така кількість набоїв, яка дозволяє ефективно і якісно підготувати його до ведення реальних бойових дій. Для відпрацювання стрільби по мішенях кожен військовослужбовець отримав по 40 набоїв. За результатами тренування командир проводить розбір. Кожному бійцю вказує на його сильні сторони та недоліки. Все пройшло гаразд, було здійснено або виконано стрільбу по мішеням. Задоволені всі. Я нещодавно був призваний до лав Збройних сил України. Взагалі не розумів, як користуватися, як стріляти. Але з такими тренуваннями дуже швидко і з такими інструкторами здобуваєш навички, здібності. Водночас військовослужбовці зі стажем наголошують, подібні тренування мають бути регулярними, аби кожен наш захисник, ідучи в бій, був озброєний не лише голим бажанням перемогти ворога, а й багатьма тактичними навичками, а головне – міг захистити себе і товариша. Євген Онопрієнко, Олег Плаксій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».